Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди ознайомлю я, Есміра Інзик. Для України метеорологи знову прогнозують негоду, хмарність, дощі, сніг, місцями прояснення. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 0 до 11 градусів. Переважатиме західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центральних областях України очікується дощова погода, можливий сніг, місцями імовірні короткочасні прояснення. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 2 до 4 градусів. Термометри у Вінниці та Кіровограді зафіксують 2-4 вище нуля. У Черкасах протягом дня має бути плюс 2, плюс 4. Переважатиме поривчастий західний вітер 7-12 метрів за секунду. На півдні триватиме хмарність, дощ тут чергуватиметься з проясненнями. Температура повітря суттєво не зміниться і коливатиметься загалом у межах від 4 до 11 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі та Миколаєві покажуть плюс 4, плюс 6. У Херсоні вдень від 6 до 8 градусів, в Одесі плюс 7, плюс 9. У Сімферополі очікується 9-11 градусів тепла. Переважатиме західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. На сході України синоптики прогнозують похмуру дощову погоду. Опади пройдуть скрізь, прояснень не очікується. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 1 до 6 градусів помірного тепла. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську покажуть 3-5 вище нуля. У Донецьку та Луганську протягом дня очікується 4-6 градусів. У Харкові має бути плюс 1, плюс 3. Переважатиме західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Західна Україна залишиться в обіймах дощів. Місцями можливий сніг, отже не залишайте вдома парасольки. Температура повітря загалом коливатиметься від 3 до 8 градусів. Отже, термометри у Львові та Івано-Франківську зафіксують 4-6 вище нуля. В Ужгороді має бути від 6 до 8 градусів помірного тепла. У Луцьку та Рівному очікується плюс 3, плюс 5. У Чернівцях має бути 4-6 градусів. У Тернополі та Хмельницькому повітря прогріється лише до 3-5 градусів. Переважатиме поривчастий західний вітер 7-12 метрів за секунду. Опади триватимуть і на півночі України. Синоптики прогнозують короткочасні прояснення. Температура повітря коливатиметься по регіону у межах від 0 до 3 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі покажуть плюс 1, плюс 3. У Сумах та Чернігові протягом дня має бути від 0 до плюс 2. Переважатиме західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. В Полтаві у середу 2 грудня, за прогнозами синоптиків, очікується хмарність, можливі дощі, також сніг. Температура повітря по місту вночі та вранці буде близько 0 градусів. Вдень очікується плюс 1, плюс 3. Ввечері термометри покажуть 0, плюс 2. Відносна вологість повітря буде у межах 82-90%. Переважатиме західний вітер. Він буде поривчастий зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Грудень – найулюбленіший місяць року. Зимова погода, зимові розваги, зимовий настрій, навіть кава взимку має особливий смак. Незабаром свято святих Миколая, Варвари та Сави, Новий рік, а далі Різдво, Старий Новий рік та Хрещення. Можливо, на зимові свята Україна хоч трохи відчує розраду. Я ж з вами прощаючись, як завжди бажаю комфортної погоди, сердечного тепла та миру. В студії була Сміра Інзик, побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».